У Дніпрі розслідують загадкову смерть немовляти. Трагічний випадок стався в досвіта вівторка в комунальному центрі соціальної підтримки дітей та сімей. Як встановили слідчі, дівчинка з'явилася на світ 5 березня. Одразу після виписки із пологового будинку разом із мамою потрапила до комунального закладу. Тут багатодітну 41-річну жінку, що зловживає алкоголем, вмовили не відмовлятися від четвертої дитини і за підтримки держави дати усім нащадкам належне виховання. Зазначимо, що деякі ЗМІ ще до висновків слідства розповсюдили інформацію, буцімто тіло загиблої дитини мало синці та гематоми, а мати дівчинки була п'яною і просто спала поряд. Чи була смерть немовляти насильницькою, стане відомо лише після розтину. Ще одна цікава деталь – характеристика на поведінку породіллі упродовж останніх 3 тижнів від соцпрацівників та правоохоронців дуже відрізняється. За час перебування в нашому закладі жінка характеризувалася дуже позитивно. Вона не вживала алкогольних напоїв, вона виконувала рекомендації фахівців, які їй надавалися, вона доглядала за дитиною, кормила, годувала вчасно. Від поліцейських ювенальної превенції вона характеризується негативно, потрапляла в поле зору правоохоронців, і навіть 11.04 на неї складався адміністративний протокол.